4 лютого у Українському національному інформаційному агентстві «Укрінформ» відбулася онлайн-презентація пакетів ініціатив міст, що стали переможцями грантової програми Українського культурного фонду культурної столиці України Маріуполя та Славутича. Першим привітав переможців грантової програми Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України. По-перше, вітаю і слава Богу, що ми маємо можливість зараз започаткувати той процес, який мав би розпочатися минулого року, але через коронавірус навряд чи б міста змогли почати реалізовувати свої ініціативи, але краще пізніше, ніж ніколи. Радий також, що УКФ виступив ініціатором перейняти європейські практики того, щоб в Україні з'являлися культурні столиці і таким чином долучатися до європейського процесу і розвивати не тільки культурні ініціативи безпосередньо на місцях, але й відкривати можливості для кооперації з європейськими країнами. Міста запропонували і в Славутичі, хоч і маленькому порівняно з Маріуполем, але гордому і красивому, і в Маріуполі великому і красивому, мають культурні проекти, які реалізація яких дозволить акумулювати погляд і увагу і на самих містах, і на регіонах, і взагалі на всій Україні, тому що цей процес дозволяє кооперуватися і розвивати культурні ініціативи в межах всієї країни. Тому хай живуть дві столиці культурні. Також привітала переможців Юлія Федів, виконавчий директор Українського культурного фонду, і вручила разом з міністром культури спеціальні відзнаки культурної столиці України. Першим від мерів виступив Вадим Бойченко, міський голова Маріуполя. Ще 5 років назад сложно було представити, що город Маріуполь вообще може бути культурною столицею України. Тому що по окраїнам нашого города ми слышали розриви снарядів. І во всіх СМІ і в нашій душі жив один тезис: Маріуполь – це предфронтовий город. Это город, где сегодня идут активные боевые действия. С чего мы начали? Мы начали с такого плотного диалога с нашим обществом. Ведь на наших улицах стояли тысячи людей, которые замутненные тем предложением, которое тогда предоставляли непонятные люди в нашем конкретно городе Мариуполе о создании ДНР. И только через диалог мы смогли достигнуть того, что Мариуполь сегодня – это украинское место. И мы приняли новый вызов. Мы услышали разрывы снарядов на наших жилых массивах. И нужен также был диалог. Диалог с населением, как выходить, как преодолеть ту боль утраты и то разочарование от той жизни, в которой ты живешь. И мы слышали, к сожалению, это неоднократно, о том, что нужно сберечь то, что самое ценное есть у нас. Это мы с вами. То есть люди. И только вот через систему правильных ценностей, диалога и ценностей жизни человека мы достигли того уровня, что мы начали мечтать. Начали мечтать о развитии и созидании конкретно города Мариуполя. Мы взяли высокую планку. Мы взяли амбициозную цель стать витриной восстановленного украинского Донбасса. Мы сегодня сформировали такой стратегический смысл, который мы верим, и он действительно открывает немножко уже другое представление о Мариуполе, как витрины действительно восстановленного украинского Донбасса. Тогда это было мечтой. А сегодня это стало нашей современной реальностью. И я хочу, чтобы вот тот фестиваль, который мы сегодня предлагаем, вот тот смысл диалога через язык искусства, чтобы он прошел красной нитью в юбилейный рик нашей ННК Украины. Чтобы мы показали всю мощь нашей страны Украины. Чтобы мы через язык диалога крепкими узами, крепкими нитями связали нашу страну Украину. Хай живе Україна і слава Україні. Презентував пакет ініціатив від Маріуполя заступник міського голови Олександр Качурін. Це продовження тої ідеї, яку пропонує місто Маріуполь по великої культурної столиці. Це ідея діалогу, про яку казав міський голова. І це основна червона стрічка, якою ми з'єднуємо всі ті пакети ініціатив, кожну з них, на 2021 рік.
Ми зробили загальний цикл зустрічей. Кожен мав свою пропозицію щодо того, яку ініціативу доєднати до великої культурної столиці. Після цього внутрішнього діалогу ми прийшли до того 11 пакету ініціатив, які запропонували для комісії Українського культурного фонду. Нам було великою честю навіть змагатися з такими великими містами, які подавалися на цю ініціативу, із Києвом, із Львовом, із Вінницею, із Дніпром. І дуже вдячні те, що ті пакети ініціатив, які виробила наша громада, вони отримали найвищу оцінку. Ніч музеїв, яка має на меті показати надбання Маріуполя, нашу багатогранність, багатокультурність, що це не тільки є промислове місто, а місто, в якому мешкає 150 різних національностей водночас. Спецподія «Дорога додому» і наш партнер вже Влад Троїцький, який започаткував «Гогольфест», і вже традиційно ми робимо з ними три рази стартап «Гогольфест» в місті Маріуполь. Сьогодні це вже поширений фестиваль, який проходить всією країною, але початок його кожного року відбувається в місті Маріуполь. Простір мрій. Це діалог із дітьми, нашим майбутнім поколінням. Фестивалі – це основна ідея цієї активності, є малюнки дітей, їх мрії, які потім візуалізуються в конкретні реалізовані скульптури, проєкти, картини, алеї та інше. І на меті цього проєкту, фінальним рішенням цього проєкту є візуалізоване майбутнє того міста, того країни, яке малюють діти. МРПЛ City Fest, багато з вас знає, я впевнений, знає про цей фестиваль. Він є для нас традиційним. Ми його три роки поспіль робимо. Це фестиваль і діалог із сучасною музикою. Протягом трьох днів на березі Азовського моря, впритул до моря, майже всі виконавці сучасної музики української естради виступають, і приймаємо ми 50 тисяч мешканців країни. І дуже чуттєво, коли ми робимо таку перекличку протягом цього фестивалю, коли ведучий вигукує, хто з Маріуполя, і є відповідь, хто з Донецька, і є відповідь, хто з Криму, і є відповідь. І до нас приїжджають не тільки з територій тимчасово непідконтрольних, але приїжджають в цілому з усієї країни. Фестиваль поколінь, яким ми пропонуємо і завершувати саме наші ініціативи, це, безумовно, діалог між поколіннями, між молодими, між тими, хто вже має досвід, діалог життя. Щоб ми розуміли, як ми рухаємося, спитали, як рухалися наші батьки, і щоб ми тільки разом покращували всі ті надбання, які ми на сьогоднішній день маємо. І завершуючи, хотілося б сказати, є в нас такий основний слоган, що Маріуполь вартий твоєї уваги. Повірте, містяни наші пройшли досить непростий шлях. Маріуполь пройшов непростий шлях. І саме вони пропонують вам відвідати наше місто протягом цього року. Маріуполь вартий вашої уваги, і тут варто бути великою культурною столицею України. А пакет ініціатив від малої культурної столиці України Славутича презентував міський голова нашого міста Юрій Фомічев. Доброго дня, шановні друзі! Радий бути сьогодні тут. В першу чергу хочу подякувати Міністерству культури України, Українському культурному фонду, пані Юлія, пан Олександр, за ту можливість, що ви даєте містам. От, здавалось би, країна в непростій ситуації, вже не перший рік в непростій ситуації, а культурні події, вони залишаються в нашому суспільстві, вони розвиваються, рухаються далі, особливо для маленьких містечок. Так само, як для великих міст, які стали на межі взагалі виживання в Україні, на кордоні. Я розділяю ці емоції Маріуполя. І, мабуть, не просто так, що в цьому конкурсі. А, до речі, дякуючи пандемії, ми ж культурні столиці двох років, 2020 і 2021. Я думаю, такого сподіваюся, що такого в історії України більше не повториться. Виграли в цьому конкурсі, отримали перемогу міста, які мають шалений виклик в цьому житті. Шалений виклик. І Маріуполь в тому стані 2016 року, 2015 року, який він є сьогодні. І Славутич, який пройшов трагедію Чорнобильську, місто, яке створилось після Чорнобильської трагедії, яке перемогло Чорнобиль,
Кількість ліквідаторів і мешканців Прип'яті в Славутичі найбільша в Україні, в світі, якщо рахувати на 100 тисяч населення. Ці люди пройшли ад і перемогли. А далі отримали закриття Чорнобильської АЕС і депресивне місто в майбутньому, яке могло б взагалі не відбутись після 2000 року. Після того, як в монопрофільному місті закривають ключове підприємство, і ми втрачаємо з 12 тисяч 8 тисяч робочих місць на Чорнобильській АЕС, Славутича просто не повинно було бути. Назва нашої ініціативи, нашої малої культурної столиці – Славутич, ось тобі країна. В контексті «to be or not to be» – бути чи не бути. Взагалі, чи може існувати таке маленьке містечко, побудоване монопрофільним, створене для одного підприємства в майбутньому, коли це підприємство зупинилось? І саме креативні індустрії, через культурні події ми перевтілюємось і перевинаходимо себе. Місто атомників перевинаходить себе через культурні події. Ми були переможцями «Малі міста, великі враження», до речі, двічі поспіль кожного року. І це дало нам натхнення для того, щоб ми рухались далі. Для того, щоб ми створювали події в місті і залучали до Славутича з усього світу мешканців. Ми цікаві сьогодні і японцям, і німцям, і, безперечно, українцям. Сам Славутич має більше 50 національностей і народностей серед 25 тисяч населення. Але жодних проблем в цьому немає. І коли ми чуємо сьогодні про діалог від Маріуполя, ми живемо в цьому діалозі все своє життя, і це справді правильний шлях. І тут ми знову з вами солідарні. І в контексті цього, я думаю, що в нас в кінці буде пропозиція ще й про спільний захід малої і великої культурної столиці. Бо ми справді перші культурні столиці України. Культурна столиця, мала культурна столиця України Славутич – це магніт для всього регіону. Так сталося, що ми ще унікальні по своєму розташуванню, бо ми є Київською областю на Чернігівській землі. От Славутич – це острів. Я завжди кажу, зверніть, будь ласка, увагу на свій острів Київщини, бо ми дуже погано звертали увагу на наш півострів, який на півдні України. Ми створюємо магніт для всього регіону. Ми розвиваємо ті села і селища, які навколо Славутича. І ми є сьогодні потужним партнером для Чернігова, який найближче до нас серед великих міст, яке теж розвивається, і ми працюємо спільно. Мала культурна столиця. Що це означає для Славутича? Для Славутича, який будувався 8 країнами світу, колишні республіки, зараз це окремі країни, який має свій колорит, свою архітектуру. І сьогодні в Славутичі ви можете подивитись, а що таке Вірменія, що таке Азербайджан, Грузія, Латвія, Литва в одному містечку. І подивитись навіть на кордони між цими країнами, як вони відрізняються по своїй філософії життя. Тому що архітектура – це наша філософія з життя. І мала культурна столиця Славутич, мабуть, базується саме на культурі багатьох національностей і народностей, які живуть в нашому місті. В нас дуже потужна культурна інфраструктура. Школа мистецтв, палац дітей та молоді, будинок культури, кіноконцертний комплекс. І далі ми можемо перелічувати все це в маленькому 25-тисячному містечку. Ми просто зобов'язані використовувати цю інфраструктуру для того, щоб залучати креативні індустрії і розвиток цих індустрій в Славутич. Окремим рядком йде туризм до Чорнобильської зони, цікавість з Чорнобильською зоною. Це теж певний магніт для нашого міста. І ми сподіваємося, що мала культурна столиця додасть емоцій і додасть нам можливостей розвиватись саме в частині креативних індустрій і залучення інвестицій вже в економіку, велику економіку міста. Ви правильно сказали, що команда – це головне. В Славутичі працює дуже професійна, талановита і віддана місту команда. Саме вони створили цей проект. Звичайно, за підтримки міського голови. Але вони є ключові, і я кожному з них дякую. Вони в цій залі, вони мене підтримують сьогодні. Це і пані Ніна Барішевська, яка є керівником проєкту, пані Арина Старовойтова, яка координує дві події з чотирьох ключових. Це лише ключові події, які ми презентуємо. Славутич живе активним життям цілий рік, і події відбуваються постійно. І 30 років незалежності країни ми справді зустрінемо достойно. А ще в цьому році 35-ті роковини Чорнобильської трагедії. І тут Славутич повинен бути активним, тому що якщо не ми, то хто в цій країні згадає про чорнобильців і приділить їм таку увагу? Золота осінь Славутича, я про цей фестиваль трошки розкажу. 28-й рік поспіль в цій країні ми проводимо дитячий фестиваль. 28-й рік поспіль, скажіть, хто ще це робить? Крім маленького Славутича. Це дитячий фестиваль дитячого телебачення –
преси та демократії. Унікальний фестиваль, розкажу згодом, не буду зупинятись. І пан Віктор Гріза, наш новий амбасадор, декілька років всього-навсього в Славутичі, якраз з Донецька, з Сходу України переїхав, який координує нашу арт-резиденцію семантичного сюрреалізму. Два роки назад я б ці слова взагалі б не сказав, але сьогодні я чітко їх вимовляю і навіть знаю, про що йде мова. Саме з семантичного сюрреалізму і почнемо. Open Format Art Residence – це ті художники, які бачать світ по-іншому, які передають свою творчість через певні символи. І їх не завжди зрозумієш з самого початку, але це так надихає і так захоплює. Знаєте, колеги, я одного разу побував в музеї Далі, і я зрозумів, що сюрреалізм – це дуже сильна штука. Семантичний сюрреалізм в Славутичі, знову ж таки, пов'язаний і з Чорнобильською трагедією, і з міжнаціональними зв'язками, які є в місті. Ми запрошуємо в нашу арт-резиденцію, яка вже влітку почне працювати і відбудеться як перша подія нашої пропозиції, нашого пакету культурної столиці. Сезам поліклініка координує цей проєкт пані Арина Старовойтова, і цей проєкт об'єднує в собі архітекторів з усієї Європи. Сезам – це та подія, яка збирає молодих архітекторів раз на рік. 20-й рік, не виключення, він був поза подією, ми планували це на 2020 рік. І Україна вперше буде приймати Сезам на своїй території. Більше 250 молодих архітекторів з усього світу будуть проводити різні події в нашому місті. А я вже згадував про те, що архітектурна спадщина у нас шалена. Це постмодернізм, радянський постмодернізм в архітектурі. І він дуже чудовий, дуже класний для вивчення. І ми намагаємось зберігати його автентичність, принаймні там, де це можливо, силами нашого міста. Це більше 30 воркшопів, і в нас є дуже цікаві завдання для наших архітекторів, і ми хочемо отримати від того ще й великий зиск для самого міста, для його розвитку, для його простору, для перетворення простору. Минуло всього-навсього 34 роки з того часу, як з'явився Славутич на мапі України. Але це вже 34 роки, і нам є що змінювати, але є що зберігати. Це є та поліклініка, в якій буде відбуватись подія. Ця будівля сьогодні не задіяна. От саме нові сенси, нові теми для тих об'єктів інфраструктури, які сьогодні ми не використовуємо, ми шукаємо через креативні індустрії, через культурні події. В нас є ще інші об'єкти, які ми готові до цього долучати. Але це буде перша родзинка, я сподіваюся, що вона спрацює і дасть подих нам для того, щоб ми активізувались і в напрямку інших територій. Золота осінь Славутича. Ну, тут я можу годинами розповідати, що таке Зося, так ніжно називають її учасники. Через Золоту осінь пройшло декілька десятків сьогодні відомих журналістів в Україні. Я не буду їх сьогодні перелічувати, щоб нікого не образити, нікого не забути. Але «Золота осінь Славутича» – це такий драйв шалений, це така емоція. І в нас немає переможців переможців. Звичайно, є ті, хто перемагають, отримують гран-прі, борються за цю перемогу. Але той драйв, який існує на самій Зосі, на цьому фестивалі, ну, його не можна передати словами. Одне братання, коли діти кладуть в долоні фарбу і обнімають один одного, залишаючи ці долоньки на футболках. Ну, це просто щось шалене, що не можна повторити ніде, окрім нашої Зосі. Тому запрошуємо молоде покоління, запрошуємо молодь, активну молодь, особливо молодь в частині журналістської професії, ті, хто бачить себе в цьому. Ті, хто бачить себе молодими політиками, бо в нас є і частина молодіжної демократії, ми проводимо гру «Як стати мером», і тут я буду вже запрошувати пана міського голову долучитись до нас. Якщо буде така можливість, буду радий бачити в Славутичі, тому що ми проводимо саме так. Ми збираємо мерів і граємо з дітьми, хто кращий мер. Чи ті, хто дійсні, ті, хто працюють, чи молодь, яка пропонує свої креативні пропозиції. Не завжди виграємо. Не завжди виграємо. 100% погоджу. Чи що? Не завжди. Далеко не завжди. Далеко не завжди. І дуже цікаві пропозиції від молоді лунають на цьому фестивалі. Та й взагалі, я абсолютно погоджуюсь з колегою, що молодь змінює світ. Саме вони інші. Вони допомагають нам змінюватись. Не ми їм, а вони нам. Golden Fest. Те, чим завершує Маріуполь, тим і завершуємо ми. Меморандум поколінь, діалог поколінь. Це те, що повинно бути в нашому суспільстві завжди. Вже втретє ми проводимо наш Golden Fest. І ви знаєте, з кожним роком
зацікавленість все більше і більше. З усіх куточків України приїжджають активні люди золотого віку. Ми так і називаємо їх – люди золотого віку. Знову ж таки, шалений драйв. Звідки в них ця енергія? Здається, що людина вже втомилась, але ні, це не так. Вони потребують драйву, вони потребують до себе уваги і дають таку емоцію, що від цього просто захоплює дух. Тому Golden Fest – це така родзинка Славутича, і запрошуємо знову ж таки долучитись всі міста, знайти цю можливість, знайти підтримку для своїх організацій ветеранських, для організації людей золотого віку, щоб вони долучились до Славутича. А повірте, ми вміємо бути гостинними і прийняти так, щоб це запам'яталось на все життя. Ну і про бренд малої культурної столиці України. Ви бачите, я стою вже в новій футболочці. Я маю вже такий брендбук, готовий фірмовий брендбук щодо нашого бренду малої культурної столиці України. Він заснований саме на 4 головних подіях, які будуть відбуватись в Славутичі. Але це коло вказує на те, що ці події не єдині, що це постійна робота і постійне залучення як мешканців, так і гостей міста до участі в його житті, до розвитку Славутича. І саме на цьому заснована вся наша пропозиція. Отже, бути чи не бути Славутичу, Маріуполю і Україні залежить лише від кожного з нас. Як ми будемо працювати, так все відбудеться. Я всім дякую за увагу, я всім дякую за цю ініціативу і сподіваюся, що мала культурна столиця України виправдає своє звання так само, як і велика культурна столиця України. І невеличкі подаруночки, з вашого дозволу, від Славутича для всіх сьогоднішніх спікерів. Дякую дуже, пане Юрію. Надзвичайно сьогодні тепла, приємна атмосфера, позитивна, якої дуже-дуже не вистачає останнім часом в інформаційному полі. Я сподіваюся, що ми сьогодні її подарували, і що наші міста-переможці, велика культурна столиця Маріуполь, мала культурна столиця Славутич, підтримуватимуть цей позитивний настрій і протягом року.